Легіон «Свобода» Росії, який нині здійснює операцію в Білгородській області, записав звернення щодо зруйнування Каховської ГЕС. Катастрофа на півдні України, яку спричинив режим Путіна, матиме глобальні наслідки, йдеться в зверненні. Послухаємо. Після Першої світової війни поля Вердена все ще не відновили. Після Другої світової війни в лісах знаходять нерозірвавшиеся боєприпаси. Последствия войны в Украине придется ликвидировать нескольким поколениям. Мы призываем все мировое сообщество. Мы должны выиграть нашу общую войну. Пока у власти находится террорист, сатанист и оккультист Путин, никакое мирное или дипломатическое решение невозможно.